Здоровий сон, нервове розвантаження та підтримка фізичного здоров'я. Нацгвардійці військової частини 3008, що дислокуються у Вінниці, нині проходять психологічну реабілітацію після повернення із зони ООС. У лікувальному закладі для них розробили тритижневий план лікування, аби військовослужбовці могли відновити як фізичне, так і психологічне здоров'я. Військовослужбовець Сергій Протопиш готується до процедури електросну. Призначив її лікар для відновлення психологічного здоров'я. Стимулюються клітини головного мозку, іде зразу дія на продовгуватий мозок, і потім дія розсіюється по всьому спинному мозку. Нацгвардієць відбув 13 ротацій у зоні ООС. Спочатку війни він побував у найгарячіших точках – Широкиному, Комсомольську, Волновасі, Щастя та Станиці Луганській. Постійні стресові ситуації в умовах війни похитнули стан здоров'я гвардійця. Як наслідок – проблеми зі сном та болі у спині. Після чергового повернення із зони ООС гвардієць відправився на реабілітацію. У мене були скарги на погане самопочуття, сон, в мене спина. Проблеми з спиною, то мені зі спиною. І були травми ноги, порвані зв'язки, то основний нахил йде на ці органи. Нині Сергій та ще 8 військовослужбовців, які повернулися із зони ООС, проходять медико-психологічну реабілітацію у одному із лікувальних закладів області. Для кожного з них розробили індивідуальний план лікування. Користуємо фізіотерапевтичне лікування і медико-психологічне. Можна в один день, наприклад, використовувати зранку, наприклад, тозокарафен, а після обіду ванни. Це дуже гарно для покращення діяльності всього організму і особливо для покращення діяльності опори руху, тому що бійці потребують такої допомоги, тому що тут є вплив не тільки, наприклад, стресового агента, але і як результат носіння бронежилету і берці. Практично весь день гвардійців розписаний погодинно. Окрім психологічних, до списку процедур військових входять лікувальні масажі. Роз грудного відділу хребта, ми будемо розслабляти м'язи вздовж грудного відділу хребта. Також процедури у соляних кімнатах, корисні для легень, відвідування окуліста, електрофорез, різноманітні ванні процедури, зокрема і гімнастика під водою. Для підтримки фізичного здоров'я військові відвідують лікувальну гімнастику на дошці Євмінова. Підняли праву шкіру вверх, видих, опустили вдох. Для профілактики спини, захворювання гріш позвонкових, укріплюються м'язи спинки. Корекція спини робиться. Олена – військовий кухар. Поки гвардійці, обороняючись, тримають зброю, жінка піклується, аби наші військові мали звідки брати сили та не були голодними. Однак постійне перебування на ногах теж негативно відкладається на здоров'я Олени. Каже, після реабілітації почуває себе значно краще. В основному біль в спині, біль в поясниці, де ми могли змогу розвивати оці м'язи, розробляти їх і відчувати полегшення. Кожних 3 місяці військові Національної гвардії частини 3008 відправляються на ротацію в зону ООС. Стресові ситуації, в які потрапляють військовослужбовці під час знесення служби на фронті, сильно впливають на їх психологічне здоров'я. Відтак, їх реабілітація необхідна для відновлення та підтримки бойової готовності частини. Психологічна реабілітація військовослужбовців є обов'язковою складовою заходів відновлення бойової готовності. Психологічна реабілітація проводиться з військовослужбовцями, які виконували службово-бойові завдання в екстремальних бойових умовах. Реабілітація військових триває 18 днів. Усе лікування для них безкоштовне. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.